6 травня – День пам'яті Бориса Дмитровича Грінченка. Того Грінченка, який змінював Україну, який кожного дня, кожну годину працював заради того, щоб наблизити час незалежності нашої держави. Кожного року, 6 травня, ми йдемо до пам'ятника Борису Дмитровичу Грінченку, якого спорудили всією громадою студенти, викладачі, освітяни міста Києва. Кожного року ми йдемо на Байковий цвинтар і вклоняємося генію українського народу, людині, яка упродовж свого життя зробила так багато, але тільки один словник української мови, створений Борисом Дмитровичем Грінченко, надихає. Він кожного дня супроводжує нас, бо в словах, які розшифровував для нас Грінченко, криється сутність нашої духовної культури, наше коріння. Цього року, коли Україна пройшла випробування олігархічно-кримінальною владою, ми рівнялися на Бориса Дмитровича Грінченка. Ми думали, де був би Грінченко в ці дні. Він був би на Майдані, він був би студентами, він був би з народом, і в нас не було навіть сумніву, а що нам робити. І вже в перші години після побиття студентів і громадян Беркутом ми заявили про те, що ми засуджуємо. Ми засуджуємо владу за цей акт вандалізму, за порушення конституційних прав людини. Нас надихав на це. Нам вселяв віру в те, що ми робимо правильно, Борис Грінченко. Бо люди такого масштабу, вони живуть. Вони живуть як ідея, вони живуть як мрія, вони живуть як справа, яку треба робити кожного дня. Україна переживає дуже важкі дні, пов'язані із нашестям загарбників. І я собі уявляю Бориса Дмитровича Грінченка на передових рубежах захисту України. Бо він її боронив як людина, яка народилась на Харківщині, працювала на Херсонщині, на Луганщині. Як людина, яка багато років провела на Чернігівщині і в Києві, він сьогодні єднає Україну. Він пригортає її до свого серця і боронить своїм словом, своєю справою, і він закликає нас не бути байдужими. Він сьогодні серед нас, він кожного дня поряд з нами, і ми звертаємось до нього і помислами, і поглядами, і завжди чуємо його ствердне. Україна, в цьому слові для мене все.